От про що треба говорити. Не про грузинські церкви, а те, що хвилює українців. Медицина, ну, ми цим і займаємось. Медицина, пенсії, освіта, зараз тарифи на комуналку, он починається опалювальний сезон. У Кіровоградській області куб газу 7 гривень був, а зараз Кіровоградоблгаз хоче встановити по 9,30 за куб газу. Тому що вони накручують всякі витрати. Ми із квітня місяця вимагаємо від влади повернути у державне управління газорозподільчі мережі, які сьогодні належать Фірташу, Льовочкину і Бойку. Через те, що державна власність у їхньому оперативному управлінні, вони що хочуть, та й накручують, а платять за це українці. От які проблеми хвилюють. Я хотів би відповісти з приводу медицини і з приводу пенсії. Це надзвичайно важливе питання. Перше, по медицині. Значить, я голосував за цю так звану медичну реформу. Я поясню чому. Я її критик, я її опонент. Ми давали туди правки, до речі, врахована надзвичайно важлива наша поправка. Заборона на закриття лікарняних закладів і на скорочення медичних працівників. Це те, що дуже хвилює медиків, що в результаті цієї реформи почнуться скорочення. Так от ми дали пропозицію, вона врахована. Не може закриватися лікарняні заклади, скорочуватися лікарі. Перепрофілювання може, закриття ні. Який в мене був вибір? Я поясню, чому я голосував. Дуже просто. Або залишити все так, як є, але або спробувати використати хоча б один шанс із мільйона, якщо є можливість змінити, взяти, змінить. Ну ми ж розуміємо, що нема безплатної медицини. Яка безплатна медицина? Покажіть хоч одну людину, яка безплатно лікується в нашій лікарні. Останнє треба винести, особливо якщо онкологія, і квартиру продають, і машини продають, і побираються. Я отримую пошту сотні листів у день. 90% цих листів – це прохання допомоги на лікування. Тому так, коли мені розказують, добивають, цей закон добиває медицину і так далі. Тимошенко розказує, що добиває цим законом медицину. Вона не знає, тому що вона лікується в німецьких клініках Шаріте. А якби вона лікувалася в українських клініках, да, то вона б знала, що медицина українська вже давно добита. Її немає, нема чого добивати. І тому сидіти і казати, що все погано і нічого не робити, це нечесно по відношенню до людей. Якщо є можливість щось змінити, треба взяти і змінити. У тому і полягає відповідальність лідера. Брати на себе відповідальність. Петро мене питає, що там проголосували. Можна було б деталі розказувати, що проголосували, але втілення залежить від уряду, як вони будуть втілювати цю реформу. Вийде в них чи не вийде, залежить від нас з нами. Але точно треба міняти порівняно з тим, що є. Тому що сьогодні кожна людина платить і при цьому отримує неякісну допомогу. Лежать на вонючих простинях, все своє приносять і за все платять. І говорити про те, що давайте збережемо те, що є, це неправильно. Я міг би, знаєте, мене називають Ляшко найбільший популіст в Україні. От якщо пристати до того, що я найбільший популіст, я міг би сидіти, ждати, нічого не робити, хай би хтось робив за мене, а я тільки сижу, критикую. Я вважаю, що це неправильно, що після Революції Гідності люди потребують інших лідерів, тих, які здатні брати на себе відповідальність. Тому я проголосував за медичну реформу, щоб дати шанс хоч щось змінити з медициною в Україні. Мільйони людей не можуть дозволити собі їхати, як Тимошенко чи Порошенко, лікуватися по закордонах. Мільйони людей йдуть в сільський ФАП, у районну поліклініку, в обласну лікарню, і вони не отримують там допомоги. Якщо в них немає грошей. Я хочу, щоб вони отримали цю допомогу. Якщо є шанс це зробити, якщо є шанс врятувати життя людини, я це обов'язково використаю. Я не можу сидіти і мовчати і критикувати, коли я бачу, що 450 тисяч людей померло в Україні у 2015 році, перше місце в світі від серцево-судинних захворювань. Переважно більшість цих людей можна було врятувати, якби в них були гроші купити таблетку, укола дати і так далі. А в них не було грошей. І тому вони померли. І їм ніхто не надав цієї допомоги, їх ніхто не врятував. От я хочу, якщо є шанс один з мільйона врятувати цих людей, взяти і врятувати. І якщо я врятую хоч одне життя, це варте будь-яких рейтингів. Я готовий спалити весь свій рейтинг. Тепер щодо пенсії. Слухайте, ви кажете, на Луганщині тільки довольні? Ні, не на Луганщині. І в Маріуполі довольні, металурги отримали по 3, по 4 тисячі до пенсії. І моя мама 547 гривень до пенсії отримала. І моя тітка на Луганщині все життя бухгалтером пропрацювала, 1900 гривень збільшення до пенсії. Дядько водієм в колгоспі все життя пропрацював, плюс 1000 до пенсії. У мого водія батько в метрострої в Києві, у нього плюс 4 тисячі до пенсії. У Лозового мого колеги бабушка на залізниці працювала все життя. Їй плюс 5 тисяч до пенсії. Я горжуся, що я це зробив.
що я проголосував, і ці люди, які все життя відпрацювали, отримують ці доплати до пенсії. Ви кажете, комусь більше, комусь менше дали. Так у тому й завдання я ставив, щоб пенсія виплачувалась залежно від стажу роботи, від умов роботи. Тому що коли сьогодні сплошна уравніловка, хто працював, хто не працював, однаково отримує пенсію. Це неправильно. Чим більший стаж, чим більша зарплата, тим більша в людини повинна бути пенсія. І головне, що ми прибрали, прокурорські, депутатські, чиновницькі спецзакони по пенсіях. Тепер всі по одному закону. Плюс головне, індексація пенсії. Людина виходить на пенсію 5 років чи 10 тому, їй не індексується пенсія. Ціни ростуть, зарплати ростуть, а її пенсія залишається така сама, яка була раніше. А в тієї людини, яка виходить сьогодні, при тому ж стажі пенсія більша. Ми прибрали це, тепер пенсія індексується на ріст середньої зарплати в Україні і на інфляцію. Тобто росте ціни, росте пенсія. Що ключове ще? Стаття 46 Конституції, яка передбачає, не може бути нижче прожиткового мінімуму соціальні виплати і пенсія. У нас 670 тисяч людей в Україні отримували соціальну пенсію 947 гривень, маючи прожитковий мінімум 1300 гривень. Ми виправили цю ситуацію. Менше прожиткового мінімуму ніхто тепер в Україні не отримуватиме ні пенсії, ні соціальної допомоги. Коли інваліди другої і третьої групи отримували 50% від прожиткового мінімуму. Як на 700 гривень прожить? Як на 50 гривень у місяць по догляду за інвалідом допомога прожить? Ми добилися, і це було ключове, наші вимоги до пенсійної реформи, щоб ніхто менше прожиткового мінімуму не отримав, і плюс уряд пропонував підняти прожитковий мінімум на 5%. Ми взяли за горло всіх, кого тільки можна, і підняли прожитковий мінімум на 15% у цьому році з 1 жовтня. Сьогодні прожитковий мінімум замість 1312 – 1450 гривень. Хтось мені скаже багато, знаєте, мало. Знаєте, хто каже мало? От я читаю у Фейсбуці, пише мені якась жіночка. Мені підняли на 340 гривень пенсію, вдавіться ви тими 340 гривень, заберіть їх собі чи заберіть своїй мамі. Моїй мамі підняли на 547 гривень пенсію, вона мені дякує. Тому що в неї пенсія була 1600 при 35 років стажу, а сьогодні там 2200. Так от, коли мені пише людина, що вдавіться, заберіть свої 340 гривень, які ви мені підняли, я можу сказати тільки одне, значить їй не треба пенсія. Тому що у селі людина, коли получає, все життя пропрацювавши, получає 940 гривень пенсію, получала до цього, то 340 гривень підвищення – це космос. Людина кожну копійку ціне. А якщо каже, мені не треба 340 гривень, в мене є сьогодні можливість дати 340 гривень. Я дам 340. Пане Олеже. Дайте я закінчу, будь ласка. Да. Мене є можливість дати завтра 340, я дам завтра 340. Післязавтра буде можливість дати, я дам ще. А коли приходять перед виборами, кажуть, виберіть мене, я вам зроблю 5 тисяч, і 10 років людині треба ждати, поки він зробить 5 тисяч. Людина 10 років не дождеться, вона помре. Є можливість сьогодні дати копійку, дай сьогодні. Буде можливість завтра дати, дай завтра. А не дури людей і не віша лапшу на вуха. Хватить людей дурить, треба гроші давати людям, щоб пенсія платила залежно від стажу роботи і від умов роботи. Чи ідеальна, Петре і шановні наші глядачі, чи ідеальна пенсійна реформа? Безумовно, ні. Безумовно, не ідеальна. Немає ідеальних рішень. Ну, тепер але можна, нічого скажу, не робити. Але нічого не робити, це несправедливо. Два з половиною мільйони людей в Україні ми отримали підвищення пенсії, нову пенсію, від 1000 до 3000 гривень. Скажіть мені, будь ласка, чи не повинен я був голосувати, щоб ці 2,5 мільйони людей отримали нову пенсію? Ніхто про це не говорить. По 70, по 80 років і так далі. Та я їм все віддам, щоб у них була достойна пенсія за їхню достойну роботу. Слухайте, я хочу сказати за ці підвищення пенсії. Я ще раз кажу, перше. Задоволені, невдоволені. Ще раз кажу. Немає ідеальних рішень. Я теж чую, коли мені кажуть, мені додали 140 гривень, мені додали 150 гривень, я хотів би більше. Для того, щоб було більше, треба зарплати підвищувати людям. Тому що, коли ми говоримо про пенсійну реформу, це дві складові. Перше, це підвищення пенсій для нинішніх пенсіонерів. І друге, це як зробити так, щоб для майбутніх пенсіонерів була нормальна пенсія. Від чого формується пенсія? Від внесків до пенсійного фонду, які платяться із зарплати. Чому ми боремося за підвищення заробітної плати? Тому що коли зарплата виплачується нелегально в конверті, коли вона не сплачується з неї пенсійні внески, це означає, що не буде пенсії. Тому ми добивались 3200 підвищення мінімальної зарплати. От люди зараз отримують по тисячі, по 3, по 5 тисяч
підвищення до пенсії. За рахунок чого вони отримують? За рахунок додаткових надходжень до пенсійного фонду, які стали можливими від підвищення мінімальної зарплати. Я вигризав цю мінімальну зарплату. І за рахунок цього ми отримали додатково 14 мільярдів гривень до бюджету пенсійного фонду. Якби ми не підняли з нового року 3200 мінімалки, не було б сьогодні ніякого підвищення пенсій. Тому що за рахунок підвищення мінімалки легалізували фонд оплати праці 220 мільярдів гривень, які вчора із стіні вивели, абсолютно правильно, які вчора виплачували в конверті без оформлення трудової, без нічого не платили, жлобиця, називають роботодавець, який бере людину і не оформляє на роботу. Да це не роботодавець, а це работорговець. Тому що в пенсійний фонд він жлобиться за людину, яка на нього пахає, заплатить 702 гривні, щоб та людина в старості отримала пенсію. Я сьогодні ходив у спортзал, виходжу на цьому, де здають верхній одяг, сидить жіночка. Гардероб. Бачу, людина пенсійного віку. Питаю її, скажіть, будь ласка, наскільки вам підняли пенсію? Каже, підняли на 140 гривень. Питаю, а який у вас який у вас трудовий стаж? Який у вас страховий стаж? Каже, в мене 25 років страхового стажу. А трудового стажу у неї 37 років. Тому що 12 останніх років вона працювала без оформлення трудової. Я кажу, хай би в того сволочі, який у вас працював і не оформляв, хай у нього руки відсохнуть, і щоб йому боком вилізли, що він у вас забрав 12 років страхового стажу, не платив за вас внески. Чому важливо підвищення зарплати, чого ми добиваємося? Тому що це не лише легалізація, а це в тому числі від легальної зарплати сплати внески до пенсійного фонду. Я борюся за пенсії людей. Я лідер опозиційної партії, фракції. Я не прем'єр-міністр, я не президент, я не влада. Але я борюся за те, щоб людей була пенсія і зарплата. Тому що я завтра буду президентом, і я хочу, щоб в мене були багаті і достойні люди, і багата країна. Неможливо побудувати достойну країну, коли 90% в Україні людей жебраків. І тому ми голосуємо за легалізацію зарплат, за підвищення пенсій, за підвищення зарплат. Тому що легше всього сидіти, нічого не робити і казати, хай хтось зробить. Тоді в мене питання, а чому люди мене повинні підтримувати, якщо я для них нічого не роблю? От як Тимошенко за підвищення пенсій не голосує з Опоблоком, Опоблок і Тимошенко за підвищення зарплат не голосують, Опоблок і Тимошенко за бюджет армії не голосують і за все інше не голосують. Тоді питання, а чому ми вас вибирати маємо? Яка взагалі ідея політики? Для чого йдеш до парламенту? Для чого йдеш в президенти? Для чого йдеш в прем'єр-міністри? Я не знаю, для чого вони йдуть. Я знаю, для чого я йду. Тому що для мене одне – це збільшення доходів українців. Це єдина можливість витягнути країну з прірви. Неможливо перед кожними виборами, при морозу дітей війни, коли закон прийняли на 150 мільярдів. Він виконується? Ні. При комусь прийняли про афганців, потім про чорнобильців, ще про когось. Попитайте афганців, попитайте чорнобильців, попитайте дітей війни, хто виконує ті закони? Ніхто. Тобто перед виборами обіцяють соціальні пільги, які не підкріплені бюджетом. Не треба людям ніяких статусів. Дайте людям нормальну зарплату. І вона платитиме комуналку, вона годуватиме сім'ю, вона буде себе забезпечувати. Дякую а в нас вам. Привикли субсидії, дотації, допомоги, соціалка. І тримають людей у жебратстві. Я хочу, щоб України жили достойно, українці, щоб жили достойно.